Я посадила дерева. Воно дерево, грушки цвітуть, і там грушки. А під деревами ж нічого не росте. А весна, листячка немає. Ростуть нарциси. Ось вже вони ростуть. З учора вони ростуть. Квіточки відрізала, посадила. І там далі посадила. І воно посадила, і там воно напереді теж посажу. Мене знаєте, які кущі розрослися? Квіти. Скрізь квіти. Одні оцвіли, другі розцвітають. І отак весь город у квітах. Я там під парканом вже почала наступати на ділянку картоплі.